Це мій спосіб заспокоєння і релаксації, тому що в нашому сьогоденні обов'язково треба знати і вміти, як розслабитися, методи саморегуляції, заспокоєння. Бісероплетінням арт-терапевтка ветеранського простору «Захист 450» Лілія Аршинова займається 2 роки. Пригадує, як починала. Побачила на комусь браслет, подивилася в інтернеті, подивилася відео, як вони робляться, закрутіло зробити. Зробила перший, дуже його люблю. Він такий класний. Трошки не так, звісно, зараз я би так його зробила інакше. Але як і є, він в мене, як на згадку, залишається зі мною. За цей час, каже Лілія, зробила понад 500 прикрас, більшість з яких віддала на благодійність. Зокрема, розігрувала їх у лотереї для придбання військового обладнання. Ми збирали на акумулятори для FPV-дронів, і як лоти виставляла прикраси, і ми їх розігрували в лотерею, і там була потреба в 36 штуках. Ну, думаю, 36 може потягнемо, не потягнемо, почнемо з 12, бо на один дрон йде 12 акумуляторів. Але долучилися люди. Ми збирали всі 36, вони вже літають. Зараз волонтерка запустила флешмоб до майбутнього Дня перемоги України. Був оголошений такий флешмоб, замов прикрасу до Дня перемоги. Коли він буде, ми не знаємо, але ми точно знаємо, що він буде. Купляємо, замовляємо або якусь гарну річ на кшталт прикраси, або одяг, або, не знаю, ну, що ти плануєш вдягнути, до прикладу, да, на День перемоги. І таким чином, коли кожен вже відчує себе в тому дні, ми в будь-якому випадку, в енергетичному плані, ми в будь-якому випадку нашу перемогу наблизимо. Частину коштів від проданих прикрас Лілія Аршинова, розповіла, віддасть на благодійність. Зараз майстриня робить прикрасу селянку. Якщо це буде трошки більше, і тут буде 2-3 ступінечки таких, це буде кривулькою називатися. Бісероплетіння волонтерка називає своїм хобі. Я щаслива від того, що моє хобі приносить мені таке задоволення. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.